Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди у цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І до подій. На Миколаївщині розмір щомісячної виплати на пільговий проїзд в автобусах та маршрутних таксі складатиме 110 гривень на людину. Про це повідомляється на сайті обласної державної адміністрації. Згідно постанови Кабінету міністрів, розмір щомісячної готівкової виплати затверджується обласними адміністраціями. Середня вартість проїзду в міському комунальному транспорті в області визначається на 1 січня календарного року. Як розповів заступник голови обласної державної адміністрації Євген Шевченко, згідно з розрахунками управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації, середня вартість проїзду становить 3 гривні 66 копійок на людину. Журналісти регіональних засобів масової інформації в місті Ольштин відвідали виставку сучасного польського художника, етнічного українця Юрія Новосільського. Чимало робіт Юрія Новосільського, представлених у експозиції, понад півстоліття тому викинули з храмів, бо вони не відповідали канонам, розповідає голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус. Нині на аукціонах картини митця найдорожчі серед робіт усіх сучасних польських художників. Як іконописець, Юрій Новосільський прославився тим, що створив власний художній стиль. Він поєднував дві філософії – західну та східну, дві культури – польську і українську. Був сучасним художником і водночас заглибленим у візантійську традицію. Поміж Краковом і Почаєвом – саме так територіально розмістив свою духовну батьківщину сам художник. Через іконописання він підтримував духовний зв'язок із Україною. Митець створив іконостаси та розписи інтер'єрів для греко-католицьких церков української громади в Кракові, Люблині та інших містах. Зокрема, в Гурово-Ілавецькому є одна з найцінніших від професора – іконостас, який створено в 1980-х роках. Отак, який був Новосільський, тобто не ламав канону писання, але хотів бути вільний, звільнитися трошки від канону. І тому ми бачимо ікони не золотим, правда, тулом, як то скажемо, правда, фіолет на Марії бачу. У греко-католицькому храмі Юрій Новосільський створив також образи князя Володимира, княгині Ольги, Антонія Печерського. Він хотів, щоб ікони нагадували прихожанам про їхнє українське коріння. Він один із небагатьох живописців, хто займався одночасно і фігуративним мистецтвом, і абстракцією. Двополюсність він обґрунтовував тим, що ікони – це частина земного мистецтва, візуалізація уявлення людини про Бога, біблійну історію. А абстракції – це дар спілкування різними мовами, мистецтво, що виражає таємницю. Як професор Краківської академії мистецтв, він випустив кілька сотень художників, але не дочекався послідовників. Втім, роботи кількох художників, які намагалися це робити, також представлено на виставці в Ольштині. Помер митець у 2011 році в Кракові. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Капустяне Вітовського району відбулись змагання з міні-ралі «Кубок лиманів». Із учасниками, організаторами та глядачами спілкувались наші журналісти. Вісімнадцять з половиною кілометрів віражів та трамплінів. У селі Капустяне відбувається другий етап чемпіонату України з міні-ралі. Участь в ньому бере 37 екіпажів з України та інших країн світу. Під 43-м номером в заїздах виступає команда з Миколаєва – пілот Євген Гріневич та штурман Тетяна Гріневич. У такому складі виступають вже четвертий рік. Все вийшло спонтанно. Все вийшло спонтанно. Просто Таня не повинна була їхати, а потім так вийшло, що за 3 тижні, коли ми тільки починали ралійну кар'єру, то все-таки довелося сісти. І ось уже четвертий рік вона з правого боку диктує карту, дорогу, показує, куди їхати. Ну, вона сидить як штурман, тобто у мене немає відчуття, що поруч сидить дружина. У мене є відчуття, що поруч сидить штурман, який мені правильно диктує стенограму. Страшно, звичайно, і зараз страшно, але я просто довіряю. І все. Головне – довіряти. В екіпажі має бути в першу чергу взаєморозуміння і довіра. Це запорука ралійного успіху. Нова траса для екіпажу виявилась зручною. Перші 3 проїзди приїхали, в принципі, доволі своїм результатом. Бережу мотор. Так, він у нас новий, тому нам треба його беречь. Так, тому ми поки прикатуємося.
Вадим Залош із Бродянська, пілот екіпажу номер 39. У Кубку Лиманів участь беруть вдруге. Минулого року їздили на трасі в Зайчевському. Добра траса, цікава, дуже цікава і вона ходова. Це скоростна траса, тут можна їхати і їхати, їхати. Це мені подобається і я в цьому живу. Це цікаво для мене дуже. Екіпаж Вадима бере участь у міні-ралі на автомобілі ВАЗ-2112 у класі ПС-6. Вона швидка і комфортна, і взагалі вона мені подобається по своїм характеристикам. Дуже таки спортивний автомобіль. Він був сконструйований спеціально для ралі. Їх було зроблено там всього, по-моєму, 10 автомобілів взагалі. Найстаршому учаснику Кубку Лиманів 68 років. Одесит Василь Богаткін – інструктор, навчає молодих людей керувати автомобілями. А ралі – це хобі. Проїхали, там оторвалось, там все время механіки. Проїхали, там відірвалося, там ще весь час механіки, геть відразу побігли робити. Їдемо, якщо набридне, то тихо їдемо, якщо ні, так валимо добре. Біля 120 кілометрів траса, традиційно для мінералі, це чемпіонат з мінералі, вона є один спеціальний участок, який проходиться 6 разів, 3 в одну сторону, 3 в іншу. Специфіка змагання в тому, що мінералі в нас відбуваються на повністю закритій території від дорожнього руху загального, тому тут можуть брати участь, допускаються також спортсмени, які початківці. На цій трасі вже були змагання. Ну, от зараз повернулися до цього об'єкту, тимчасового спортивного об'єкту. У Капустяному вздовж траси організували дві глядацькі зони, огороджені стрічками та парканом. За огороду глядачам заходити заборонено. За цим стежать маршали та поліція. Високі правила безпеки, і ми навіть з дітьми не переживаємо за те, що з ними трапиться. І я вам хочу сказати, що і поліція спостерігає. Дуже цікаво. Бачили, перший круг був саме такий, знаєте, емоціональний, тому що вони приживалися, да, трасу вимірювали. От. Ну, мені кажеться, в Зайчевському немножко поінтересніше. Мені здається, в Зайчевському трошки цікавіше. Там повороти більш такі екстремальні, трамплін яскравіше. Тут не так. Здесь не так. Із 37 екіпажів, які стартували, з різних причин фінішували лише 27. Наступний етап чемпіонату України відбудеться 21 липня у Львові. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини на цю годину. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі у телевізійних новинах Миколаївщини. Бережіть себе!